Двоє спортсменів із Ківерцівщини отримали перемогу на обласному чемпіонаті із гри у боча. Цим видом спорту займаються люди із порушенням опорно-рухового апарату. Ба більше, одного із переможців чемпіонату взяли до команди для представлення області на всеукраїнських змаганнях. 31 березня ківерчани Тарас Зінчук та Павло Гущик взяли участь у чемпіонаті області з боча серед осіб з ураженням опорно-рухового апарату. Незвичайним та водночас цікавим видом спорту хлопці займаються вже чимало часу. На змаганнях, які відбулися у Ковалі, Павло Гущик здобув перемогу та отримав перше місце. Для хлопців це сама атмосфера, тобто щоб вони десь потрапили, ну скажімо так, в інше місце, поспілкувались між собою, десь там поділились враженням. Таким чином переможця запросили до складу обласної збірної Волині для участі у чемпіонаті України, який відбудеться уже у квітні цього року в Одесі. Вони їдуть в Одесу наприкінці місяця. Вчора тренер телефонував з Луцька, і Павло, якби запрошений в склад команди, буде представляти область на всеукраїнських змаганнях. Привітала із перемогою спортсменів народна депутатка України Ірина Констанкевич. Хлопцям вручили подяки та премії. Ви продемонстрували волю до перемоги, спортивну майстерність, що ви популяризуєте і спорт, і як треба перемагати. І от недаремно тут зібралися наші школярі. Я думаю, що вони і для себе будуть робити певні висновки, життєві уроки, як треба перемагати. Зокрема, заступник голови Ківерцівської громади розповів, що для заняття таким видом спорту потрібен відповідний інвентар, комплекти м'ячів, які коштують чимало. Підтримувати таких людей необхідно, бо безбар'єрність та інклюзивність – це те, що їм потрібне. Гра у боча – це вид спорту для людей із порушенням опорно-рухового апарату. Основне у грі – це точність, ба більше, цей вид спорту входить до програми Параолімпійських ігор. Владислав Корнелюк, В'ячеслав Марушко для новин на часі.